studije do sasvim sam. Dobro. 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 Кілька хвилин тому ми розпочали реєстрацію. Плануємо прийняти близько 200 гостей, як з України, так і за її меж. Буквально за півгодини конференція розпочнеться. Ми у Львові на конференції. Тут дуже багато людей, в тому числі багато студентів з різних країн. Загалом обговорюють насущні проблеми євроінтеграції, скажімо так, України і майбутнього України, люстрація, проблеми судової системи, проблеми реформування України і тому подібне. І головна мета конференції – це зробити аналіз тих тем і запропонувати які певні дієві, практичні поради щодо того, як покращити політику нашу соціально-політичну ситуацію. Говорити про необхідні зміни політичних еліт і необхідність приходу молоді до влади. І я знаю, що це дійсно ті люди, які щиро вірять в Україну, які реформують державу і які фактично будуть рухатися до європейського майбутнього. На даний момент в нас проходить кофі-брейк, спілкуємося з учасниками. Атмосфера дуже кльова, така мультикультурна. Ця програма вже перетворилась на платформу, де створюється майбутнє бачення України. Тут формуються також кадри для майбутнього України. Для мене ця конференція є більш ніж просто спілкування. Для мене це можливість почути правильні думки від молодих спеціалістів, які мають досвід навчання в кращих університетах світу, які можуть допомогти нашій країні. Львівська конференція об'єднала багато спеціалістів з різних галузей. Це експерти, які є спікерами даної конференції з різних країн світу, з Канади, з України, з Великобританії. І буквально за декілька хвилин почнеться третя панель нашої сьогоднішньої конференції «Market Economy». У своїй доповіді я говорив про те, що в Україні поки немає боротьби з корупцією. Є розмови про те, що треба боротися. Є бажання продовжити типовий український бізнес, прийти до влади, вкрасти і втікти. І небажання ламати цю модель, мабуть, ключова перепона до протидії корупції в Україні, особливо вищої політичної корупції. Часна конференція «Модель для України» завершилася у Львові, і я вважаю, що вона була надзвичайно успішна. Сьогодні ми пустили в рух 4, а радше 5 нових ініціатив, а саме 5 інститутів, які будуть звертати увагу на 5 специфічних роль, на 5 специфічних завдань для молодої української студіючої молоді. Ну, хто є мама проєкту? Люсі! Наші європейські прагнення держави стають реальнішими тільки тоді, коли ми всі кожен щось робимо для того, аби стати хоча б на трішечки кращими. Бо тільки відповідальна праця щоденна, вона приведе наше суспільство до великого спільного блага. Я зичу кожному нашому учаснику конференції, аби він вернувся не тільки з інформацією, не тільки зі знаннями до себе, додому, але й з переконанням, що саме від нього в майбутньому буде залежати, яка стане країна.